7 запорізьких громад чекають на перші вибори. Вони мали відбутися 28 жовтня цього року. Але завдяки позиції ЦВК вибори були відтерміновані. І наразі існує загроза їх зриву в цьому році. Що сталося? 26 квітня 2018 року Конституційним судом України було ухвалено рішення щодо визнання неконституційним закону України про всеукраїнський референдум. Після цього до комісії надійшла низка звернень народного депутата пана Корнацького. Зокрема, парламентар висловив позицію, що проведенню виборів в ОТГ має передувати місцевий референдум, оскільки після вищезгаданого рішення Конституційного суду відновлюється дія закону про всеукраїнські та місцеві референдуми. Центральна виборча комісія вхопилася за це депутатське звернення і сама вирішила чомусь звернутися за роз'ясненнями до Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя. Відповідне рішення було ухвалене 9 серпня. Другим пунктом цього рішення було передбачено, що ЦВК розглядатиме звернення обласних державних адміністрацій про призначення перших виборів в ОТГ після отримання роз'яснення комітету. А ви ж знаєте, як працює наша Верховна Рада та скільки відпочивають наші нардепи. Строки призначення виборів були просто пропущені, і громади вже не можуть розраховувати на очікувані вибори 28 жовтня. На засіданні ЦВК 16 серпня питання призначення перших виборів в ОТГ не знайшло підтримки навіть для включення до порядку денного. Натомість комісія 16 серпня ухвалила постанову номер 124, якою внесено зміни до порядку призначення перших виборів в ОТГ. Ці зміни передбачають можливість призначення перших та додаткових виборів як виняток на іншу дату, ніж остання неділя квітня або жовтня, а саме на будь-яку неділю грудня, окрім останньої. Асоціація міст України, яка об'єднує майже 90% населених пунктів країни та впроваджує за дорученням уряду реформу децентралізації, звернулася з відкритим листом до ЦВК, в якому закликала призначити заплановані вибори в об'єднаних територіальних громадах. АМУ вважає, що наразі відсутні правові підстави щодо непризначення перших та додаткових місцевих виборів в ОТГ, відповідно до наявних на сьогодні звернень обласних державних адміністрацій. У відповідь Центральна виборча комісія відписала, що звернення облдержадміністрації про призначення перших виборів в ОТГ продовжують перебувати на розгляді комісії. Проекти рішень про призначення цих виборів будуть негайно включені до порядку денного засідання ЦВК після отримання роз'яснень Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя. Виконавчий директор АМУ Олександр Слобожан заявив: «Асоціація міст України звернулася до ЦВК як захисник інтересів територіальних громад та послідовний прибічник децентралізації. Ми всі ці роки підтримуємо та активно беремо участь у реалізації реформи. Проведення перших виборів до кінця 2018 року очікують громади, в яких проживають близько мільйона жителів. Завершення процедури створення ОТГ дозволить їм вже з нового року господарювати на своїх територіях за новими правилами, спрямовувати збільшені ресурси у розвиток, підвищення якості послуг громадам та рівня їх життя. Адже саме на такі цілі спрямована децентралізаційна реформа в Україні». Слід зауважити, що станом на початок вересня призначення перших та додаткових місцевих виборів очікують близько 100 об'єднаних територіальних громад, які пройшли всю процедуру об'єднання, передбачену спеціальним законом України про добровільне об'єднання територіальних громад. В Запорізькій області 7 ОТГ чекають на перші вибори.